Кажуть, що батьківщиною тканини з льону була саме Індія, а потім він вже перекочував в Вавилон, Древній Єгипет. Але я чомусь впевнена, що до Індії він потрапив саме від нас, від трипільців, наших предків. Але хочу сказати саме про штори з льону. Штори з льону відповідають сьогоднішній тенденції природності в дизайні інтер'єру. Не бійтеся брати тканину, де 50% льону і 50% якоїсь синтетики. Натуральний вигляд та повітряпроникність льону, а довговічність і стійкість від синтетики. Синтетичні волокна роблять тканину більш стійкими до зминання.